Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні було кілька важливих подій. Перша ставка. Сьогодні Міжнародний день Чорного моря, спеціальний день, присвячений нашому регіону, нашій спільній з партнерами акваторії. На ставці першим питанням розглядали саме це – роботу наших експортних коридорів, захист півдня України, наших міст, наших портів від російських атак. Все це має значення не лише для нашої держави, не лише для безпеки України, а значно ширше. І за час повномасштабної війни ми це довели, що коли Україна разом з партнерами повертає безпеку Чорному морю, світ отримує як дивіденди більше безпеки для інших регіонів. Починаючи від продовольчої безпеки і закінчуючи безпекою соціальною, бо від стабільності ринку продовольства залежить і політична стабільність багатьох країн в складних регіонах, в Африці і в Азії. Дуже важливо, що завдяки українській сміливості вдається фактично вигнати російський флот за межі східної частини Чорного моря. Росія не може використовувати наше море для поширення своєї агресії в інші частини світу, як це було із Сирією. Тоді, коли Росія вклалась в гуманітарну катастрофу на території Сирії, використовуючи Чорне море як свою базу, а згодом і наш Крим як плацдарм для дій російських військових. Тепер ситуація змінилась, принципово змінилась. І коли ми додамо ще більше безпеки Чорному морю, Росія втратить будь-які можливості домінувати в цій акваторії і розповсюджувати свій вплив, свою деструктивність в інші країни. Чим більше захисту у нашому узбережжя, у нашого моря, тим більше захисту у світу. Сьогодні на ставці доповідали командувач ВМС, керівник ГУР, керівник СБУ, саме щодо наших дій на півдні та на морі, головком, командувачі напрямків. Вдячний усім нашим людям, які залучені до відповідної роботи за те, що Україна стає потужніше на відповідних напрямках. Звичайно, ми проаналізували події на фронті в усіх ключових точках: Авдіївка, Мар'їнка, Куп'янськ, Лиманський напрямок, Південь. Хлопці, дякую вам за сьогоднішній день. Були на ставці доповіді міністра оборони та міністра стратегічної промисловості щодо снарядів і техніки. Ми збільшуємо наше виробництво і готуємо нові оборонні пакети від партнерів. Провів сьогодні особливу церемонію вручення державних нагород саме тим нашим воїнам, які збільшують українську силу в битві за море. Воїни ВМС та прикордонники, які дають захист нашій акваторії. Воїни ГУР та СБУ, інженери, які роблять нашу нову зброю, наші морські дрони, забезпечують її функціонування. Це всі хлопці, яких відкрито не покажеш. Імена не прив'яжеш до конкретних подій. Поки що. Поки війна ще триває. Але вони дійсно заслуговують на вдячність держави і людей. Я подякував їм від усіх українців. Провів нараду підготовчу щодо нашої роботи з Європейським Союзом. Одна з ключових політичних цілей України на завершення цього року – це наша готовність до відкриття переговорів щодо членства в Європейському Союзі. Всі рівні держави мають бути готовими до цього і будуть. Очікуємо аналогічної готовності від європейських інституцій. Ми чітко розуміємо пріоритети, ми готуємо наші кроки. Говорив з прем'єр-міністром Болгарії Денковим. Фактично про все, що є змістом цього дня, цього часу для України. Вдячний Болгарії за підтримку нашого руху в Євросоюз, за нашу дуже плідну партнерську співпрацю саме в Чорному морі, в торгівлі, в безпеці. Важливо, що домовленості, яких ми досягли під час мого візиту в Болгарію, повністю виконуються. Обговорили і наші додаткові безпекові можливості. Сучасний світ так влаштований, що звикає надто швидко до успіхів. Коли почалась повномасштабна агресія, багато хто у світі очікував, що Україна не вистоїть. Тепер сприймаються вже просто як даність колосальні речі, які роблять наші люди, всі наші воїни. Успіх України в битві за Чорне море – це те, що буде в підручниках історії, хоч і не так часто обговорюється зараз. Але, щоб там не було, нам робити своє, захищати свою державу, українську незалежність, наше життя, нашу культуру, українську свободу, і ми захистимо. Я дякую усім у світі, хто
хто допомагає Україні. Слава кожному нашому воїну. Слава усім, хто не відступає, не вигорів, хто вірить в Україну так само, як 24 лютого, і так само б'ється заради України, хто дбає про Україну кожного дня, додавати сили нашій державі, тільки це потрібно. Слава Україні!